Шановні херсонці, звертаюся до вас як начальник військової адміністрації Херсонської області. Нашим завданням є забезпечення безпеки вашого життя. Тому ми вимушені ввести з сьогоднішнього дня, з 17 години вечора до 8 години ранку, комендантську годину. Відповідне розпорядження підписано начальником військової адміністрації міста Херсон. Хочу також попередити, що буде обмежена можливість виїзду з міста та в'їзду в місто до забезпечення заходів з розмінування. Повірте, ми все робимо задля того, щоб повернути нормальну життєдіяльність і в місто Херсон, і всю Херсонську область. Дякую.